Реформа середньої освіти у Дніпрі не залишає у спокої. Переважно хвилюються батьки школярів. За новим законодавством, замість класичних шкіл, нагадаю, буде створено три окремі ланки. Це початкова школа, гімназія та ліцей. Учні середніх класів вже матимуть можливість отримувати профільну освіту за власним вибором, а ліцейні класи максимально наблизять і до наукової діяльності. В Україні звичні школи мають зникнути до 2027 року, але Дніпро наважився зробити все якнайскоріше. Школи хочуть розділити вже з наступного навчального року, тож процес запустили вже зараз. Такі різкі зміни частина батьків називає несприятливими для дітей. Члени батьківського комітету 115-ї школи Дніпра подали позов до суду на департамент гуманітарної політики міської ради. 20 квітня було перше слухання. Результати судового засідання будуть відомі у п'ятницю. Суть позова в том, что родители категорически против тех нововведений, которые придумал Департамент гуманитарной политики Днепра. Дело в том, что ни один из родителей не понимает, по какому принципу выбирались школы, которая станет гимназией или лицеем, и зачем эту реформу нужно вводить в следующем учебном году, а не в 27-м, как того требует Министерство образования и науки Украины.